В гостях у зіркового коктейлю соліст гурту «Тік» Віктор Бронюк. Тільки для глядачів телеканалу «Рось» артист зізнається, яким був у дитинстві, пояснить, чому не хоче виступати на Євробаченні та придумає, з яких інгредієнтів складається його зірковий коктейль. Не пропустіть наше спілкування вже цієї п'ятниці о 18:45 та в суботу о 21:35.